Замість пляжного відпочинку мандри густими лісами. На Волині набирає популярності так званий зелений велотуризм. Під Луцьком діє ботанічний заказник, який в народі прозвали Волинською Швейцарією. Для туристів там облаштували 10-кілометровий екомаршрут, ідеальний для велосипедних та піших прогулянок. Луцька молодь відкрила для себе Волинський ліс. Після роботи та на вихідних на велосипедах виїздить на галявини. Сюди вабить ставок з дикими птахами, неймовірні краєвиди, прохолода, а ще спокій та чисте повітря. Можна так само перепочити, покататися. Там є ставки, біля тих ставків покататися або зупинитися біля них і перекусити, полежати в травичці. Тут дуже спокійно, гарно співають пташечки. Туристичні екомаршрути розробили лісівники. Грошей з відвідувачів не беруть. Головне правило – не смітити і не розводити багаття на автомобілях на територію ЗАСЬ. Ти приїжджаєш в ліс, але ти не повинен крутити свої подалі по якомусь бездоріжжі, по болоті часто. Тут є нормальне тверде покриття і чи в сонячну погоду, чи навіть в похмуру погоду. Дуже зручно. Це не лише активний, а й пізнавальний відпочинок. Вздовж маршруту – червонокнижні рослини, криниця з джерельною водою, лісова пасіка, а на фініші – вольєри з дикими звірами. У нас є вольєр досить великий, він має площу майже 10 гектарів. В нас там є благородні олені, лані. Веломаршрут підійде і для дітей, і для шанувальників екстремальних прогулянок. Так людей привчають не нищити ліс. І виховуємо в них бережливе ставлення до нашого Волинського лісу. Цим це для нас дуже вигідно, щоб люди бережливо до нього ставилися. Бо посадити і виростити ліс – це ще не все, що потрібно його зберегти. Екологічний відпочинок волиняни оцінили. Щовихідних тут сотні людей. До Волинської Швейцарії їдуть і молодята, аби зробити незабутні весільні фото на природі. Катерина Корбанова, Павло Лісівненко, «Факти ICTV».